Доброго дня. Починаючи з кінця минулого тижня, триває особливо активна фаза роботи української дипломатії на чолі з президентом Зеленським. Десятки телефонних розмов, зустрічей, візит президента на Мюнхенську безпекову конференцію, його сильний виступ в Мюнхені з чіткою позицією України. Я також за цей час провів десятки двосторонніх зустрічей, телефонних розмов. В буквальному сенсі, без перебільшення, українська дипломатія працює без сну. Цю ніч в МЗС горіло світло, і в Офісі Президента напрацьовувалися рішення, уточнювалися, точніше, рішення, заздалегідь напрацьовані, для того, щоб гідно відповісти на останні рішення Російської Федерації щодо визнання Донецької та Луганської народних республік, так званих республік. Я з Мюнхена перелетів одразу до Вашингтона, це давно було заплановане відрядження. Точніше, спочатку до Брюсселя, де я взяв участь в засіданні Ради міністрів закордонних справ Європейського Союзу. Тут, у Вашингтоні, заплановані мої зустрічі з державним секретарем США і міністром оборони Сполучених Штатів, а також низка інших контактів. Після цього я приїду в Нью-Йорк, де виступлю на Генеральній асамблеї ООН. Це нагода донести позицію України і мобілізувати світ, в буквальному сенсі, весь світ на тлі російської агресії. З чим ми тут і в інших містах Європи та світу перебуваємо? Питання номер один, я про це чітко заявив в Брюсселі, я закликав Європейський Союз невідкладно відкинути всі вагання, всі стриманості та скептицизм, який існує в деяких європейських столицях, і надати Україні обіцянку майбутнього членства в Європейському Союзі. Цей час настав. На тлі того, що відбувається, абсолютно очевидно, що найкраще стратегічне рішення, яке зараз може ухвалити Європа, це в буквальному сенсі забрати Україну до себе. Ми також говоримо про санкції. Зараз ключове, що можуть зробити в цей момент партнери, це почати застосування санкцій проти Російської Федерації. І ви бачите, що робота президента, робота дипломатії дає вже конкретні результати. Ми дійсно пройшли фазу, коли достатньо виголошувати заяви з підтримкою України, потрібно ухвалювати рішення. І буквально вчора вже перші рішення почали з'являтися. Сьогодні їх буде більше. І проти Російської Федерації будуть застосовані санкції. Це перша хвиля санкцій. Але серед неї вже є такий потужний крок, як рішення Німеччини припинити процес сертифікації Північного потоку-2. Будь-хто, хто стежив за цим процесом в останні роки, може згадати, як нам казали, складіть руки, зупиніться, ви все одно не переможете в цій боротьбі. Nord Stream 2 буде запущений. Ми ніколи не складали руки, ми ніколи не зупинялися. І сьогодні наша робота дала конкретний, чіткий результат, який відповідає інтересам не лише України, але й Європи загалом. Тому я офіційно подякував своїй колезі, Міністерці закордонних справ Німеччини, за ухвалення цього рішення. Але потрібні ще більше санкцій. За останні 8 років неодноразово були ситуації, коли наші партнери, скажімо так, закривали очі або закривали одне око на агресивні і руйнівні дії Російської Федерації. Це лише спонукало Росію йти далі. І за наявною у нас інформацією, розрахунок президента Путіна в ці дні полягав саме в тому, що, говорячи по-простому, за його рішення йому нічого не буде. А коли немає покарання, то апетит зростає прямо в ході агресії. І я
з обережним оптимізмом відзначаю, що нарешті партнери почули нас і, не вагаючись, почали застосовувати перші санкції. Рішення Великої Британії, оголошене сьогодні прем'єр-міністром Борисом Джонсоном після розмови з президентом України щодо застосування санкцій, надання Україні додаткової підтримки, є саме тією поведінкою, рішучою, чіткою, орієнтованою на результат, яку ми очікуємо і від інших партнерів в усьому світі. Третій елемент – це зброя для України. Сьогодні зранку я надіслав листа на адресу міністра закордонних справ Великої Британії з проханням про надання додаткового оборонного озброєння Україні. З таким же проханням сьогодні я буду звертатися до своїх співрозмовників у Сполучених Штатах, оскільки Україна наразі не є членом жодного об'єднання колективної безпеки, і, по суті, на жаль, нашої держави немає гарантій безпеки, то найкращою нашою гарантією буде дипломатія і армія. Ми будемо мобілізовувати весь світ для того, щоб отримати все, що необхідно для зміцнення нашої обороноздатності. Третій елемент – це економічна підтримка. Ми з вами чудово розуміємо, що Російська Федерація мріє про колапс України, економічний колапс України. І саме тому вони використовують погрозу силою і свої агресивні військові дії для того, щоб розхитати нашу країну зсередини. Ми вже отримали значну підтримку від наших партнерів фінансово для забезпечення макрофінансової стабільності. І працюватимемо над цим і надалі. Запевняю вас, що Україна використає кожен інструмент, наявний в розпорядженні дипломатії, для захисту нашої держави. Якщо якихось інструментів в сучасній дипломатії бракуватиме, ми придумаємо такий інструмент. І ми зробимо так, щоб партнери підтримали його і разом з нами використали його. Ми не зупинимося ні перед чим для захисту української державності. Наостанок я хочу сказати наступне. Ми прекрасно розуміємо, що зараз хоче від України Росія. Вона хоче, щоб ми повелися на провокації. Вона хоче, щоб ми зірвалися, щоб ми проявили емоцію, щоб ми не витримали тиску. І я запевняю вас, що цього не буде. Всі, абсолютно всі столиці світу, які стоять на захисті міжнародного порядку і міжнародного права, відзначають принципову, чітку, але виважену реакцію президента України Володимира Зеленського і України загалом. Це саме та лінія, якої нам зараз потрібно дотримуватися. Ми готові до ухвалення жорстких рішень, але кожне таке рішення буде продуманим, вивіреним і позбавленим будь-яких емоцій. Ми зацікавлені в мирі, ми будемо працювати на мир, але це не означає, що ми дозволимо Російській Федерації вільно почувати себе на українських землях і пригноблювати українських громадян. Дипломатія не буде зупинятися на жодну хвилину для досягнення тих результатів, які я озвучив. І ми піднімемо весь світ. І запевняю вас, що повторення 2014 року, коли реакція світу була занадто запізнілою і занадто слабкою, і завжди на крок позаду Російської Федерації, не повториться. Ми не допустимо повторення трагедії 2014 року. І ми зробимо це дипломатичним шляхом. Дякую і готовий відповісти на ваші запитання. Вчора ви мали розмову з секретарем Блінкеном. Чи можете ви підтвердити, чи сприймає американська сторона дії Росії як вторгнення, після якої мають бути серйозні наслідки, і наскільки серйозні наслідки Сполучені Штати готові зараз запровадити? Перебуваючи в Брюсселі, я отримав запевнення
від керівництва європейської зовнішньої політики в тому, що консенсус стосовно застосування найжорсткішого повного пакету санкцій проти Росії в Європейському Союзі буде. Я також вчора провів розмови з міністрами закордонних справ США, як ви сказали, Великої Британії, Канади, з керівником зовнішньої політики ЄС. І з усіма ними ми обговорювали саме цей елемент. Що має бути спусковим гачком для застосування ось цього повноцінного, повномасштабного пакету санкцій. Ми бачимо позитивну динаміку щодо застосування санкцій. Ми розуміємо підхід наших партнерів, що вони готові рухатися вперед, нарощуючи ці хвилі санкцій і тиск. І ми продовжуємо з ними дискусію про те, що саме має бути цим остаточною причиною для застосування санкцій. І сьогодні я продовжу цю розмову вже на очній зустрічі з Ентоні Блінкеном. Але запевняю вас, що готовність до застосування санкцій, в тому числі тих санкцій, які, ну, скажімо так, створять певну ціну і для самих країн, які їх застосовуватимуть, вона є, і вона є безпрецедентною. Дійсно, сьогодні вночі я підписав подання на президента України з пропозицією розірвати дипломатичні відносини з Російською Федерацією. Я вважаю, я завжди так вважав, що це потрібно було робити ще у 2014 році. На жаль, тоді таке рішення не було ухвалено, але зараз ми проаналізували всі можливі наслідки і сценарії розвитку подій у разі ухвалення такого рішення і дійшли висновку, що таке рішення є своєчасним, продуманим і відповідає інтересам України. Що стосується того, коли це відбудеться, то щойно президент ухвалить відповідне рішення, далі ми, власне, вийдемо з офіційною позицією, і це означатиме розірвання дипломатичних стосунків, але вже зараз тимчасовий повірений України в Російській Федерації, тому що ми не маємо там посла з 2014 року, він перебуває в дорозі до України. Це теж наш чіткий політичний сигнал, це не просто так ми його викликали у відрядження. Це в дипломатії є надзвичайно чітким і жорстким сигналом про те, що відносини між двома країнами опустилися, знаєте, як то кажуть, вони і так були на дні, а зараз вони ще опустилися нижче дна. Тому чекаємо на остаточне рішення стосовно дипломатичних відносин, але відповідна пропозиція мною внесена. Чи розриває Україна, чи виходить Україна, точніше, з Мінських угод після того, як Росія фактично брутально їх порушила, в односторонньому порядку вийшла, чи вважається Україна вільною від цих зобов'язань? Мінські угоди – це делікатне питання з низки причин, тому що з одного боку в них є політичний блок, з іншого боку в них є також безпековий блок. Тому ми розуміємо, і ви вже чули позицію президента про те, що де-факто Росія вийшла з Мінських угод, але, знову ж таки, не ведучись на провокації Росії, ми свою подальшу позицію, своє подальше ставлення до Мінських угод визначимо додатково. Зараз нас цікавить саме безпекова складова. І це ключовий, який домінує в нашому аналізі ситуації. Утім, я хочу звернути вашу увагу, що від вчора питання Мінських угод більше не є центральним в дискусії про відновлення територіальної цілісності України на Сході і безпекових і гарантування непорушності наших кордонів. Ситуація стала набагато ширшою, і зараз ми будемо основний фокус робити на застосування механізму Будапештського меморандуму, за яким Україні були надані певні гарантії безпекові.
на застосуванні механізму Ради безпеки ООН для гарантування безпеки нашої держави. І вчора на вимогу України відбулося екстрене засідання Ради безпеки. Завтра, як я сказав, я перебуватиму на Генасамблеї, де відбудеться обговорення саме пункту порядку денного Генасамблеї під назвою «Тимчасово окуповані території України». Ми також продовжуємо наполягати на терміновому скликанні саміту постійних членів Ради безпеки ООН плюс Україна, Німеччина та Туреччина для обговорення поточної безпекової ситуації та ухвалення рішень щодо її врегулювання. Ситуація вчора вийшла на абсолютно інший масштаб, і Мінські домовленості є лише одним з елементів того порядку денного, який зараз перебуває на столі. Ще раз наголошу, що ми не зупинимося ні перед чим для захисту наших інтересів. І застосуємо усі механізми для цього. Я сюди до вас прийшов після екстреного засідання постійної ради ОБСЄ, яке теж було скликане на наше прохання. Зараз все, що існує в світі, буде використане для захисту наших інтересів. Нам вже треба їхати. Які саме гарантії, будь ласка, якщо можна, які саме гарантії, чому Україна вимагає за Будапештським меморандумом, тому що ми чули вже заяви послів, тому що там меморандуму немає юридичної складової за цим меморандумом. Я не розумію, чому посол країни, яка взагалі не є підписантом Будапештського меморандуму, коментує юридичний чи політичний статус цього документу. Мінські домовленості так само не є юридичним документом, це політична домовленість, але менше з тим, та сама країна, це не заважало тій самій країні, про яку ви посилаєтеся, послідовно наполягати на виконанні положень Мінських домовленостей. Дякую. Голосували про нас питання про реакцію на те, що американські дипломати ночуватимуть. Дивіться, я не заздрю американським дипломатам, яким доводиться ввечері виїжджати на територію Польщі, а зранку повертатися на територію України. Наша для того, щоб прийти на роботу. Наша позиція залишається незмінною. Ми надзвичайно цінуємо кожну країну, посольство якої продовжує працювати в нашій державі. І особливо в Києві без переїзду. Я розумію, що в кожній країні є свої протоколи безпеки, і в Сполучених Штатах є свій протокол, який, очевидно, на основі якого вони, очевидно, ухвалюють таке рішення. Але ми неодноразово з Америкою про це говорили і свою позицію доводили. Крім того, є, звісно, посольство, рухи посольства території України, але є та ще суттєва військова, фінансова і політична підтримка, яку надають нам Сполучені Штати, і за яку ми вдячні. Я маю бігти. Дуже вам дякую.